що Львів благословенне місто, тому що цими вулицями ходив Іван Павло ІІ, він відвідував храми, він визнавав мучеників за віру. Ми цю виставку зробили в першу чергу для того, щоб, як пан Бойко сказав, долучитися або пригадати. Хтось пригадає, хтось вперше побачив, хтось прочитає, хтось зрозуміє, який це був візит і що це значило для нашої країни, для нашого міста, для нашої церкви. Тут всі займали місця біля кожної вітрини, біля кожної кам'яниці, біля кожного магазину. Марку Ромарі, які були надані фотографії, його ми використовували під час своїм оркестром цілою Європою. Він є, які перевіряли кожну канаву, чи там немає якоїсь вибухівки. І тих лікарів, які чекали також на цю зустріч. Всі ці фотографії зроблені Богданом Салагаєм. Ми пам'ятаємо папу, були різні. Але візит відбувся і, звичайно, для нас це було одне з найбільших таких позитивних вражень і пережиття.